На колегії райдержадміністрації розглянули питання, що будуть винесені на черговий депутатський форум. Засідання районного штабу з питань координації надання соціальної та правової допомоги відбулось в кабінеті голови райдержадміністрації. В навчальних закладах району провели заходи до Дня вишиванки, вшанували українську вишиванку в Ставищенському навчально-виховному комплексі №1. Продовження теми відзначили День вишиванки і в навчально-виховному комплексі №2. Днями в Центральній районній бібліотеці урочисто відкривали художню виставку «Дитячі кольори». 15 навчальних закладів Ставищенського району взяли участь у конкурсі з виготовлення шпатлівок. Фігура Матері Божої Фатімської побувала в Ставищі.